Ну як же не помагати, вони ж не захищають, ну як же їм не помагати, мені їх жалко було дуже, ну діти ж вони наші. У мене їх було, може, 20 років, я плакала в місті, а вони ж казали, мама, ви не плачте, ви не переживайте, ми вас захищаємо. А ось Росія, вам покажу. Оце, ото гора, ото вже Росія. Ото гора. Там десь вишка, ну я не бачу, я не вам їхня вишка. А ми бачите, як ну, у низині, як у болоті начимо. І ані туди зверху. Ото відтіляж. Оце ж вийдемо, там сапнем раз-два. Як тільки щось неправильно, тікаємо вже. Ну, там гарно видно, бачите, вже на горі. А ми якби оце в ложбинці. І то ж як бахкають, вони нас бачать. Оце ж вийдемо на городи. Думаю, а що, хоч бач, хоч не бач. Робити то треба. Полоти то треба. 11 років тебе? 12. 12? Да. А скажи мені, як ти тут взагалі живеш тепер? Та страшно буває. То буваємо до бабушки їздимо. Як бахка, ховаємося, що погріб. Ночуєте в погрібі? Та буває і да. Страшно в хаті. Холодно, то як розтопимо, у погрібі буржуйка стоїть. Ну, так якось живемо. Але закінчується все, все то виходимо, послухаємо минут 10-15. Затихне, йдемо в хату. А ви пам'ятаєте, як от в этот раз почалась війна 24-го? 24 февраля, да. Що здесь происходило? Происходило. У нас тут фермер, конус, і він як коли, а тут же поле, і він ото їздить комбайном, вже ж косе ті, кукурузу, соячники. А я в дворі була, чую, гуде комбайн, а там трохи не докосили кукурузу. Я вийшла, думаю, та що воно таке гуде, і гуде, і гуде, думаю, та де ж той комбайн, ніхто ж не знав, що тут. Через секунду я тут завула, їдуть танки. Я не передам вам це словами. Ми так усі полякались, у нас слов ніхто не може сказати. А танк? А чиї це танки? Чи руські, чи українські? Тоді ж, ну, мужчини ж, сусіди кажуть. Та откуда ж, ну, откуда ж вони тут танки? Росія. Тоді хтось каже, шеврони чи якісь на рукаві. Руські танки. Ну, і все ж поняли, що це воно ж не просто так. І вони ж балакали по телевізору, вже давно це діло, що війна та війна. І тоді всі поперелякувались. Ну, ждали, що ми ждали, ми не знаємо, що ми ждали. Ну, ждали, думаємо, а може воно пройде, та нічого. А воно ж тоді почало бехкати, ну, як стріляти, чи як його правильно сказати, я не знаю. Ну, тоді ж бігли ми в підвал усі, тут у нас ніхто не живе, а підвал отлічний, і ховалися ми туди, як би сказати, усі. Тоді перестанеш стріляти, біжають, кажеш, поратися по хазяйству. А когда украинские солдаты здесь появились? Вот вы говорите, жили они у вас? Ой, сразу. Ой, пошли сразу. На другий чи на третій день на остановку. Їх висадили на остановки. Ну, ніхто ж нікого не знав. У скорому времени. Може, це і на другий день було. Ви розумієте, вже все одно з мозом на другий день. І потім ми пішли їх і забрали всі по хатках. Ми по хатках, сусіди по хатках. Ну, позабирали їх. Скажите, как вот ночью спите, ждете обстрелы? Ой, конечно, конечно, ну ж бахкає, ну ми неспокійно живемо, так, щоб, ну що, ніхто ж не знає, що воно буде, чи бахне, та й замовкне, чи буде бахкати, то вже, я ж кажу, позавчора було, це щось страшне. Це просто щось страшне. Іначе в одну точку б'є і напроти двора нашого. Позавчора ми тут всі збираємося сусіди, ну через десь кілька хат, то ми три рази падали на землю, воно так летіло, що це вам не передати і не переказати. Так летіло, так громихало. Ну всі ми боялися, ну чесно, хату ж розбили пожарнику, ви знаєте пожарнику. І отут напроти нас рівно трава суха горіла. Горіла, тоді ж вивезли пожарку, ну потушили, ну хату по ремонту, воно чи подлежить, чи я не розумію, ну дуже розбили. А коли обстріли, де ви прячетесь? Підвал. Тут у нас у кожного дому є підвал. Де ж застане? Якщо застане цю секунду, біжемо в підвал. Якщо то раз стріляє, тоді 10 хвилин перериву. То ми всі сусіди, це нас п'ятеро сусідів, ну чоловіки, жінки, дітки, то в отдільний підвал біжемо всі гуртом.
А ваша вулиця як називається? Московська на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. А взагалі, думаю, що зелений гай чи є. Так, вроді би так. Ну ви все одно на огороді працюєте? Робимо, де ж дінесь. Ну де дінесь, робимо. І йдемо, думаєш, Господі Боже, благослови нас, відведи від пульшальних. Ну то ж підемо, поробимось, коли нічого, коли ж? Коли по всякому, по-розному.